Ліга. І до вашої уваги матч першого туру між командами Джічається. Ну і будемо пробувати зараз називати стартові склад першого туру. Винятком не стане. Тут також є 40 хвилин брудного часу в команд для того. Зараз момент і є перший гол у цьому поєдинку. Забиває команда GTL на 5-й хвилині. Рахунок, точніше 0-1, оскільки команда логістів є. Зараз ще один момент. Тут Львівщини, зокрема, тут мова піде про Ігоря Івана Франка. Є студенти різних факультетів, звичайно, найбільше тут GTL та географ. Але ну, ще один поєдинок. Розуміємо, що і в аматорському футзалі не так просто голи забивати. Тим більше, коли між собою зустрічаються приблизно рівні за класом команди. Для географів непогано, дуже і дуже непогано. Тут це розігрують географи і Нікіта Єлфімов. Ставить свій автограф у воротах. Крило Шокарєв обігрується з партнером по команді, ну тут не зовсім дала передача на Шокарєва, момент! І не особливо щось вдається, як і в одній, так і іншій команді, хоча моментами більш-менш щось клеїться. Зараз дійшла. Трішки більше 2 хвилин до завершення першого тайму. Тарас Равлик, передача. Почався другий тайм матчу першого Шокарів, склад команди географ Лену. Зараз тут момент може бути до кінця. Зараз 10-й Станіслав Вишталюк. Момент Єлфімов. Ні. 77-й Анатолій Валенко. 17-й Остап Боднарук. Номер 9 якості цих гравців і їхньої майстерності. Єлфімов пробиває. Єлфімов, Михальця, добивання, Дидик. Добивань. Вони нікуди не поспішають в цьому поєдинку. В логістів ще є багато часу. Зараз небезпечно і прекрасна атака, прекрасна комбінація. І тут блискуча передача від... Єлфімов обігрує суперника. Передача, удар головою, небезпечно для своєї команди. Каспришин, непогано. Але він лідер своєї команди, він гравецький виділяється. Не надто. Не по командні дії від інших гравців. Михалець своєчасно виходить з воріт. Єлфімов б'є, Єлфімов не забиває. Добивання, гол! 2-2 стає рахунок у нашому поєдинку. Не забив Єлфімов, зате... Географи забувають, можна сказати, зі стандарту. Романишин, момент, гол! Романишина проспали і Романишин... Схоже, таки дарує перемогу своїй команді. Перемогою команди GTL з рахунком 3-2. Непроста перемога логістів, ну, але, в принципі, закономірна.